Привіт, дітлахи! Малі такі кумені та веселі. Вони дуже люблять гратися. Та інколи через це батькам перепадає від них. Так, татком бути нелегко. А що поробиш? Треба терпіти. А дехто, навпаки, користується нагодою і веселиться, як може. Добре, коли у дорослих є дитячий азарт, та вони люблять приколи. А далі про малого вершника. No. І хто взагалі каже, що вершники повинні бути обов'язково на конихах? Все це стереотипи. Свинка нічим не гірша. Далі про хлопчика, якого з малку привчають працювати. Хтось заводить дітей, щоб все робити для них, а хтось навпаки. Попереду на вас чекає рубрика «Чотири лапи». На все добре! Всім привіт! Тваринки дуже кумедні та завжди мають чим нас вразити. Перший сюжет буде про песика, який дуже любить спілкування. Хоча він ще говорить з собачим акцентом, та початок дуже добрий. А вираз морди наступного песика просто безцінний. Кумедний такий, він явно вміє позувати. А наступний котик добре вміє стояти на двох лапках. Чого тільки не зробиш, щоб подивитися, чи є ковбаса на столі. А наступного котика на вулиці залишили, але йому це зовсім не сподобалось. Цей котик вміє вбивати поглядом, сподіваюся, тільки поглядом. А далі рубрика «Фізкульт-привіт». Всім до нових зустрічей! Привіт, друзі! Спорт – це не тільки корисно, та ще й допомагає справити враження. Наш перший герой цим активно користується. Не кожен може похизуватися унікальними здібностями. Та інколи, навіть зробивши щось не так, можна попасти у тренди Ютубу. Я б назвала це «Майстер навпаки». Та дехто може так захопитися улюбленою справою, що не бачить нічого навколо. Що не кажи, а все ж таки це кумедно виглядає. Наостанок подивимось на справжню майстерність. Без жартів.
рятувати. Далі на вас чекає рубрика «Родинні веселощі». Всім па-па! Вітаю! Всі ми любимо розваги, та в кожного з нас вони різні. Наш перший сюжет – про незвичайний варіант гри. Мабуть, так грати в хокей набагато веселіше. А далі про розваги татка та малого. Бідолашний татко, все йому доводиться терпіти. А наступна родина дуріє разом, так точно веселіше. Чому б не влаштувати ковзанку на дворі? Гарна ідея! Останній сюжет про родину, яка вміє ось так розважатись. Мабуть, їм ніколи не буває нудно разом. На жаль, це все на сьогодні. Мушу прощатися. На все добре!